Щойно з паном Віталієм Голубєвим протестували систему вже на вебінар 21 вересня. О 19.00 буде пряма трансляція на ютуб-каналі тренінгового центру СУТО. Ну, доцільно зареєструватися на цей вебінар, щоб отримати пряме покликання і потім лист з інформацією про те, як отримати сертифікат підвищення кваліфікації. Тема, ну, просто ідеальна. Це ефективність і відповідальність у соцмережах для педагогів. Зменшуємо ризики і розширюємо можливості. Буде багато практичних прикладів, тому візьміть до уваги і реєструйтеся, де на сайті СУТО, і в мене тут позначено. А зараз кілька кадрів, як ми це тестували. Запитання.